Пошук нового лідера. Рейтинги президента Зеленського летять вниз. А кого ми готові обирати натомість? 2020-й став часом потрясінь. У нас є лише 3 роки, щоб визначитись, чи виховати іншого патріотичного лідера держави. Хто ним може стати? Неправильне Різдво. Який календар не бреше? Чому Україна і досі святкує і грудневе, і січневе Різдво? Коли ж українці будуть відзначати Різдво з християнами цілого світу? Все найважливіше у четвер, 24 грудня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. «Львів мовчати не буде».